Усім прывітанне яшчэ раз, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашук. Працягваем абмяркоўваць падзею Беларусі і за яе межамі, і працягнем мы гэтае абмеркаванне з украінскім палітолагам, дырэктарам Украінскага інстытута сусветнай палітыкі Яўгенам Магдам. Добры дзень, шаноўны гаспадар прафесор, ардзенаносны прафесор, я б сказаў так. Медалі носны, вітаю. Прывітанне сябры і сяброўкі, прывітанне Зміцер. Яўген, ну я па-першае віншую, безумоўна, таму што не далей як учора падчас урачыстага мерапрыемства ў музеі другой сусветнай вайны вы таксама атрымалі ўзнагароду ад аб'яднанага пераходнага кабінета з рук Ціханаўскай. Ну зараз канкрэтна скажуць, ну ўсё, які ж незалежны эксперт, прадаўся офісу? Ну да, продався. Так, можна було б за пару мішків картоплі торгуватися, але я не люблю торгуватись, тому... Узяв, що дають. Оголосили, що нагороджують медаллю. Значить, медаль, ну що поробиш? Будемо працювати далі, може там і картопля тоді з'явиться. Добра, Яўген, я хацеў бы, каб ты, гледзячы пакуль што, можа быть, не шырака, а менавіта з украінскага боку, калі глядзець, вот як украінскі эксперт, як ты ацэньваеш, па-першае, вынікі візіта Ціханаўскай ва Ўкраіну і, можа быць, патлумачыш нам усё ж такі, навошта Кіеву, навошта Зеленскаму, навошта Украіне гэты візіт быў патрэбны? Ну, завжди політика – це символ. І цей візит, ну, про який дуже довго йшлося, довго він готувався, навіть цього року він переносився. І в мене таке відчуття, що для Світлани Тихановської це було серйозне випробування, тому що ми говорили минулого разу, коли я був в студії Єврорадіо, що Тихановська приїде до воюючої країни. І те, що вона відвідала могилу Марії Зайцевої в першу чергу, і вчора нагороджувала і добровольців білоруських, це теж, ну, як на мене, важливо. Але не було підписано ніяких документів поки що. Тобто переговори були, але якихось документів не було. Ну це з одного боку логічно, тому що все-таки різні політико-правові вагові категорії. Тобто українська держава не може підписати угоду з лідеркою Об'єднаного перехідного кабінету білоруських демократичних сил. Ну, як на мене. Тобто, логіка має бути наступна. Тобто, білоруські демократичні сили в процесі консультацій з українською владою доносять свою позицію і, наприклад, говорять, що треба змінити положення, яке не дозволяє виплачувати гроші батькам загиблих добровольців. А вчора прозвучала цифра, що на жаль, понад 90 білоруських добровольців загинули в Україні в боях проти російських загарбників. Чи ми, наприклад, ми як Україна змінюємо правила міграційної політики для Білорусі і робимо там в той чи інший спосіб? Тоді це буде працювати. Якщо ні, ну, тоді, як на мене, складно на щось розраховувати. Калі казаць пра тое, што і вот зараз у эфіры з Розай Турарбекавай узнікла гэтая тэма, што Украіна распачала сваю геапалітычную гульню, якая закранае не толькі наш рэгіён, але, можа быць, распаўсюджваецца, ну і как бы і далёка за межы гэтага рэгіёна. І Беларусь, дакладней, вось карта Ціханаўскай, гэта вот такая, ну, карта у гэтай гульні. Наколькі гэта сапраўды можа адпавядаць рэчаіснасці і як вам бачыцца гэта геапалітычная гульня Кіева? На што яна скіраваная? Я думаю, що з одного боку є інтерес у тому, щоб дратувати Лукашенка, і це було публічно в двох проявах щонайменше. Спочатку міністр закордонних справ Андрій Сибіга сказав, що, мовляв, Лукашенко до нас просився, але ми запросили Тихановську, і з нею будемо обговорювати справи в Білорусі. Потім цей жарт відомий вже Зеленського, що, мовляв, сказав Лукашенко, що треба президентам Білорусі і України зустрітися, а приїхала Світлана Тихановська. Ну, я думаю, що можна відзначити, що Світлана Тихановська
певний час себе вже не називає президент-електом, а все-таки називає себе керівницею Об'єднаного перехідного кабінету Білоруських демократичних сил. І тут цей теж момент безумовно існує. Проте гра така є. Я думаю, ця гра побудована на простому факті, що, власне, Росія сприймає Білорусь як білоруський балкон, з якого можна здійснювати агресію, і тому, відповідно, Україна на це так і реагує. Я сёння пачытаў даволі цікавы матэрыял у украінскай праўдзе, і там разважаюць пра тое, што ўсё ж таки які інтарэс Украіна там пераследуеце, якія можа атрымаць ўсё ж таки вынікі яна для сябе. Украіна маецца на ўвазе праз гэты візіт. І размова ідзе пра тое, што у апошнім часам на фоне такого перамоўнага трэку Вашынгтон-Мінск, адносінаў, паляпшэння адносінаў з Лукашэнкам з аднаго боку, з другого боку, што і шэраг еўрапейскіх краін пачалі мяняць сваё там бачанне палітыкі адносна лукашэнкаўскай дыктатуры, і пишуть у гэтай спрэчцы Украіна адстойвае пазіцыю, што якая цалкам супярэчыць думцы США ды будь-якіх іншых заходніх дзяржаў. І сёння ва Украіне ёсць усе магчымасці для того, каб пераканаць свет пристати саме до нашої тактики в цьому питанні. Ну і карацей кажучи, позиції. Тобто діяти з Україною, але я думаю, що насправді у України є багато завдань інших, і відповідно на сьогоднішній момент, повторю, що візит до воюючої країни для Тихановської став серйозним випробуванням. Це треба розуміти. І я, знаєш, коли вона говорить, що я приїхала надихнутися українцями, тут ті, хто скептики, вони можуть сказати, так, що вам заважало надихатися українцями з Варшави, і там теж, до речі, в Польщі українців достатньо багато. Можна і там надихнутися, так би мовити, не виходячи далеко за межі офісу. Тому ми протягом ближчого часу побачимо, чи є реальні зрушення у відносинах офіційних органів України та білоруських демократичних сил. Якщо вони будуть, значить візит був успішний. Якщо ні, значить чекатимемо наступного візиту. Да рэчы, ўсё ж таки так супала, што акурат таки падчас знаходжання Тихановскай у Киеве з'явіўся пад самае заканчэнне гэтага знаходжання з'явіўся чарговы допіс ад Мадзяра, ад Броўдзі, про тое, что так, Лукашенко, ты будь у курсе, 500 аб'ектаў ужо ў якасці цэлей для маіх беспілотных сістэмаў вызначана. Як это ўспрымаць? Спокійно сприймати, тому що Мадяр людина військова, і я думаю, що він просто продовжує лінію військово-політичного керівництва, де є підвищена увага до Білорусі, де звучать заяви про те, що Білорусь готується до війни з уст Володимира Зеленського, хоча реально вони не підтверджуються якоюсь інформацією, скажімо, незалежних військових експертів. Останнє, що я бачив на цю тему, це Інститут вивчення війни припускає, що з території Білорусі можуть дрони якось використовуватись і так далі. Тобто для того, щоб завдавати ударів по українських комунікаціях. Але ж ми добре розуміємо, що в разі використання їх в такому вигляді Білорусь стане законною територією з законними цілями для ударів у відповіді України. І я думаю, що вони не забаряться. Тобто повторення 2022 року точно не буде. Паўторэнне 22 року, але наадварот, калі так сказаць. Я працытую. Сітуацыя развіваецца не на карысць Расіі. Яна прайграе. І ў выніку хуткай вайсковай аперацыі Украіны у Беларусі
нічога зрабіць не зможа. Пад сцягамі вызвалення ад дыктатуры сапраўды ў Менск могуць прывесці Ціхановскую. Скажите, калі ласка, гаспадар Евген, вы як чалавек, які мае доступ да інсайдаў, калі рыхтуецца ўварванне з тэрыторыі Украіны на тэрыторыю Беларусі з там Ціхановскай на Белом Абрамсе? Ну, якщо виходити з такої логіки, то те, що в мене об'єднаний перехідний кабінет нагородив медаллю, свідчить про те, що я скоро поїду разом на наступному Абрамсі як фахівець з питань делукашенізації. Насправді я скептично, наголошую, скептично ставлюся до подібних сценаріїв з дуже простої причини. Україна, якщо вона своєї території втручається в зовнішні справи іншої держави, вона перетворюється на інтервента. А я нагадаю простий факт. 2 дні тому 5 країн НАТО сказали, що вони не хочуть, щоб виділяли 0,25% ВВП їхніх на оборону України, тобто цю ініціативу забанили. Нідерландів, якщо я не помиляюсь. І ще 9 країн вийшли з так званої снарядної ініціативи, тобто вони не будуть на це витрачати гроші свої. От і виникає питання, якщо Україна піде на загострення з Білоруссю, то що вона отримає внаслідок? І тут теж треба розуміти, що можемо отримати зворотній ефект, що якщо білоруси не хочуть воювати проти України, то в разі гіпотетичному, наголошую, гіпотетичному інтервенції з української території, вони будуть захищати свою батьківщину. Це ж теж не секрет, що є достатньо високий рівень патріотизму в Білорусі. Евген, яшчэ один момант. Ўсё ж таки ёсць такое меркаванне, што зараз на фоне того, что пэўная частка еўрапейскіх краінаў можа быть думае про тое, ці можа быть нават ужо распачала нейкія спробы наладзіць контакты і дыялог с Путиным, с Россией, у тым найперш с пытанняў спынення войны ва Украіне, а маўляў, Киеву гэта вельмі не падабаецца вось такія дзеянні за яго спиной. І подключили усе магчымыя ресурсы, вот эту інфармацыйную, гэта ІПСО, каб гэта сорваць. Сюды ўключаецца і размова с Макроном, Мерцам там і іншымі яшчэ 2 кіраўнікамі еўрапейскіх краін. Сюды ўключаецца і запрашэнне Ціхановскай, і просьба Зеленскага да Макрона, каб той патэлефанаваў з папярэджаннямі у Мінск Лукашенку. Ці сапраўды гэта так, наколькі сур'ёзна ўспрымаюцца і магчымасці вось такіх перамоваў, і ці ўпісваецца ў гэтую сістэму сам візіт? Візит вписується. Я думаю, що цей сценарій має право на життя з тієї простої причини, що Україна з одного боку, вона б, звичайно, могла виступати, наприклад, транзитером білоруського калію, але разом з Польщею та Литвою і в випадку призупинення бойових дій. Бо інакше, ми тоді, якщо ми відкриваємо свою залізницю для транзиту товарів країні, яка є співагресором, де Лукашенко сам називає себе співагресором, ми дуже серйозно підставляємось під удар. І я думаю, що в цьому сенсі військові українські до цього однозначно не готові. Увогуле, як вы ацэньваеце вось гэты звонок з прэзідэнта Францыі Макрона Лукашенку? Што за ім стаіць? Штосьці можа большее? Це швидше за все результат розмови попередньої Зеленського з європейськими політиками, де він звернув увагу на те, що, на його думку, готується атака з Білорусі, і тому попросив Макрона виступити в якості посередника і попередити Білорусь про те, що її дії не матимуть реального конкретного змісту. Насправді це правда, тому що
очікувати, що білоруська армія зможе якусь свою перевагу реалізувати, доволі складно з огляду на відсутність у неї бойового досвіду. Слушайте, ну я разумею, что Украине можа не падабацца магчымасць узнікнення гэтага перамоўнага трэку ЕС Москва там Путин, але ці сапраўды Киеву не падабаецца і вось гэты перамоўны трэк Вашингтон-Мінск, калі не, то чым? Я не бачу, де тут український інтерес. Те, що американці всіх ставлять перед фактом, і Україну, і Польщу, і Литву, давайте, ми домовились, ви знімаєте санкції, Каліні, Добреве їдуть, і всім буде щастя. Всім, можливо, і буде щастя, але не в такий спосіб, тому що такий формат, він, як на мене, Україну точно не влаштовує. Евген, давай вернемся до аналізу вынікаў гэтага візіту, але трошку з іншага боку, такого больш можа быць унутранага, і цікавіцца, вось, дарэчы, Вожык Патрыёт добра подкінуў нам, спасаваў мяч, каб мы перайшлі до гэтай тэмы. А якая рэакцыя на візіт Ціхановскай у самой Украіне? Ці агулам гэта было ў павестцы, ці шмат галасоў, што то правакацыя ў бок Лукашэнкі і небяспечна? Ну, то бок, я-то чытаў украінскія СМІ, тэлеграм-каналы СМІ, і я бачыў, што увага была, але гэта вот, как бы СМІ, яно адпрацоўвала павестку інфармацыйную, яны мусілі гэта зрабіць. А наколькі ўсё ж таки гэта было цікава грамадству украінскаму? Ніхто в Україні Лукашенка не боїться, це треба чітко максимально сказати. І жодних сумнівів тут немає, це раз. По-друге, політика, мистецтво можливо, і співпадають інтереси в даному випадку Тихановського і Зеленського, тобто вони провели зустріч. Те, що Лукашенку це не подобається, таке діло, мало що кому що не подобається. Але говорити, що прямо приїзд Зеленського став для українців подією номер один, я все-таки не ризикну. Тому що, візит був, але повторюсь, що якогось інформаційного наслідку, інформаційного результату я поки не бачу. А рэакцыя па выніках гэтага візіту, таму што там розныя таксама я бачу меркаванні, і ёсць нават такія меркаванні, прычым з боку асобнай часткі беларусаў, якія знаходзяцца ва ўкраіне, што гэты візіт увогуле как бы альбо нашкодзіў беларусам, альбо как бы не апраўдаў іх спадзяванняў і сітуацыю не выправіў, у якую яны потрапілі. Мені невідомі, які можуть бути візити, коли приїжджають і зразу все вирішують. Це, якщо так роблять, то має бути зустріч, будемо називати речі своїми іменами, повноцінних лідерів двох держав. Тобто, умовно кажучи, якби приїхав Лукашенко і сказав в Києві, що він оголошує війну Путіну, у нього на це правові підстави є, як у формального керівника держави. Тому що те, що він контролює Білорусь, на сьогоднішній момент визнають, в принципі, і його опоненти. А про що я ж кажу, що тут з точки зору команди Тихановської може спрацьовувати тільки принцип компостера. Вони в чомусь переконують український бік, і той якось на це реагує. Тільки так. По-іншому ні, не буде. То бок тое, што там, скажем, напісаў у сябе ў адкрытым посце сёння Францкевич, ты вот дзесьці нават не бачыш нейкае такое долі праўды там, ці вот, як ты ўспрынял гэтыя допісы? Олексій Францкевич послідовно критикує Світлану Тихановську, і це його право в демократичному суспільстві, як в українському, так і в білоруському. Але я не вважаю, що візит Тихановської мав якісь негативні наслідки для Білорусі. Тим більше, що тут ж негативні наслідки. Якби після візиту Тихановської почали
людей на вулиці з посвідками на проживання, затримувати, рвати ці посвідки і кидати за грати, тоді б це була інша реакція. Так, ну, можна підтягнути що завгодно, там різні факти говорити, що от через це, тобто я от був там і на процедурі нагородження, і потім на церемонії відкриття місії демократичних сил, і там вів круглий стіл з білоруськими українськими колегами. Але я не побачив такого, щоб якісь там були надзвичайні заходи безпеки чи щось подібне. Так, все достатньо стандартно. Тобто, можливо, якщо Олексій в Києві був, то йому простіше було прийти. Я не думаю, що його, якби він захотів записатися, зареєструватися, то його б не пустили на зустріч з Тихановським. Евген, калі працягваць ўсё ж таки гэтую думку візіта, падсумавання візіта, як ты лічыш, які будзе працяг у гэтай змены адносінаў? Ці варта чакаць, што ўсё ж таки далей будзе пашырэнне, узмацненне гэтых контактаў, ці гэта как бы разовый візіт, показалі каму трэба тое, што вот такія працэсы адбываюцца, і все, шчолкнули по носу Лукашенку і на гэтым спыніліся? Я бачу так. Якщо родичі загиблих добровольців зможуть отримати компенсацію грошову, це буде плюс, це буде результат візиту. Якщо становище самих білоруських добровольців буде покращено і вони зможуть не просто там бігати з військовим квитком і шукати можливості, чи вони можуть бути в громадянстві чи ні, а дійсно бути повноцінними практично громадянами України, це теж будуть результати. Якщо буде в Україні більше перекладів білоруських книжок, поставлено білоруські вистави тощо, це теж буде плюс. Я б давно, чесно кажучи, організовував в Україні радіомовлення, я про це говорив на білоруську територію, але я розумію, що тут момент суто технічний, навіть не робота глушилок, а як доносити інформацію цю і в який спосіб працювати. Але самым галоўным у цябе словам зараз было «калі». Наколькі рэальна, што гэта сапраўды будзе зроблена, што вот пагаварылі Тихановская з Зеленскім, Тихановская агучыла, Зеленскі сказаў, да, сапраўды ёсць такія праблемы, і як пішуць, даў загад, каб ўсё ж таки іх гэтыя пытанні вырашалі, а будуць вырашаны. Вот ты ведаеш, як працуе украінская машына бюрократычная і дзяржаўная, палітычная ў тым. Я знаю, як працює українська державна машина, але ж я не знаю, які політичне рішення. Тобто те, що ми живемо в ситуації, де президент може дати доручення, а потім воно буде спускатися на гальмах, це теж правда. Тому я думаю, що можуть бути різні варіанти. Подивимось, як буде. Я на сьогоднішній момент, я не очікував, що Тихановська вчора ввечері з делегацією поїхала, а сьогодні ситуація повністю зміниться на краще. Але якщо, наприклад, протягом червня ситуація по якихось напрямах зміниться, значить тоді можна говорити, що візит був результативний. Калі казаць по праграме і па дзеяннях, тому что ёсць таксама крытычныя выказванні наконт, вот, да прыкладу, той же самой місіі дэмакратычных сілаў, што, маўляў, навошта яна трэба, якім чынам вот перарэзалі лентачку, прыгожана камеры на фоткі парабілі і гэтак далей. Вот з'ездзіла на по Чарнобылю, показалі фуршета фоткі, вот она чым яна займаецца. То бок, як ты ацэньваеш, ці сапраўды тая ж самая місія, там раздача медалёў, наколькі гэта актуальна на сёння? Політика, повторю сьогодні ще раз, це символи. Якщо немає що підписувати, немає такої змоги, то значить треба робити кроки, ставити, так би мовити, орієнтири на майбутнє. Місія – це в даному випадку, а я непогано знайомий з Світланою Шатіліною, і скажу, що з усіх керівників місії, які були, вона мені сьогодні видається найбільш ефективною. То вона тепер має
Наприклад, вчора виступав на відкритті місії заступник міністра закордонних справ Євген Перебийніс. Тобто це свідчення того, що Україна цьому придала певний статус. І там, але як це буде далі предметно? Ну, сьогодні ще дух шампанського з приміщення місії не вивітрився, тому дайте хоч до літа почекати, щоб був якийсь перший результат. Ну, воно так не працює. Ну, щоб воно напрацювало в міждержавних відносинах, спочатку документи різні узгоджуються, підписуються, і то вони там мають період ратифікації і так далі. Тобто питання це має визріти. Я дуже сподіваюся, що воно визріє. Тому що вирішувати проблему білоруських добровольців-доброохотників, міжкультурних обмінів, транзиту українського досвіду нам дуже необхідно. Просто необхідно. Там падчас ўсіх гэтых афіцыйных цырымоній была такая сімвалічная падзея адбылася, перадача дакументаў УНР БНР. Ці бачыў ты, што гэта за дакументы і ў чым сімвалізм? Ну, символізм полягає в тому, що в момент існування УНР вона в силу своїх можливостей, в міру своїх можливостей підтримувала БНР. І я розумію, що це для нас обох такий суто символ, але Андрій Сибіга, я так розумію, передаючи ці документи, він хотів показати безперервність цього діалогу. Що він, але, знаєш, насправді я розумію скепсис багатьох людей. Тому що коли Україна роками не бачила білоруські демократичні сили, а тепер готові Світлану Тихановську прийняли, і документи, і все. Виникає питання, де ж ви були раніше? Але таке питання, воно виникає в будь-якій подібній ситуації. Це теж треба розуміти і усвідомлювати. Завжди, коли будуть якісь зміни в політиці, буде питання, а чого ж ви так не зробили раніше? Ну, правильно. Де ви були 4 годи? Ну, по прикладі, де ви були 8 лет, да? Ну, ми ж говорили з тобою давно вже, що в 21-му році Україна торгувала з Лукашенком. Тобто він отримав на Україні майже 3 мільярди доларів. Ми ще говорили про бітум в вухах і так далі. Так що, було б хай люди, які критикують Тихановського, вони зроблять простий висновок. Що було б краще? Якби далі торгували з Лукашенком, чи краще, коли Тихановська приїхала і дратує Лукашенка і таку можливість закриває? Ну, все ж просто дуже. Евген, я пачытаў яшчэ такое меркаванне, што усе гэтыя запрашэнні, усе гэтыя такія пстрычкі ў бок Лукашэнкі і ўсё астатняе скіраванае выключна на тое, каб прымусіць Лукашэнку да нейкіх там сепаратных перамоваў, падпісання нейкіх дакументаў з Кіевам. Наколькі магчыма, што такім чынам хітрымі такімі дзеяннямі банкавая сапраўды спрабуе дасягнуць нейкага пагаднення там мірнага, там антынападнага, там ці яшчэ якога з Лукашэнкам? Ну, я не думаю, що це щось можливе, чесно кажучи. І я думаю, що це Лукашенко надто тісно оточений різними проросійськими силами, проросійськими акторами для того, щоб щось так тихенько собі зробити і підняти синьо-жовтий прапор над Палацем Незалежності. Я в таке не вірю. Якби він книжку хоча б прочитав спочатку, тоді б про щось можна було б говорити. А так, що ж, коли він не освічений, що ж від нього вимагати? От бачите, як все ж таки аўтару баліць, калі да яго твора ставяцца неяк неналежным чынам. Я нагадаю тым, каму цікава, неяк мы у 18-м, здаецца, годзе передали... Так, наприкінці 18-го я передав, а ти в березні 19-го віддав. Да, передали книгу Євгена Магда «Гібридная война» Лукашенку, а потім на питання, ці прочитав ён яе, Лукашенко сказав, ну так, пробегся по дыагоналі. І от бачите, до чого гэта привело пазней і ў 20-м, і ў 22-м годзе, калі не читать разумных кніжак. Ну,
Що ж поробиш? Такий це його вибір. Евген, калі паглядзець на іншае, ўсё ж такі мы абмяркоўвалі таксама з табой вось гэты беларуска-амерыканскі, ну, лукашэнкаўска-амерыканскі трек. Што ты бачыш за тым, што Коул адклаў сваю паездку ў Мінск? Хтосьці кажа, што увогуле Аркадий Мошас дакладна кажа пра тое, што как бы Трампу надакучылі і ён стаміўся ад гэтых гульняў з Лукашэнкі, страціў да іх цікавасць. Хтосьці кажа, што просто Коулу было ну не ў момант ехаць па там адразу там ці падчас ці адразу пасля гэтых ядзерных вучэнняў. Як табе бачыцца эта сітуацыя? Проблема в тому, що Трампу потрібен серйозний успіх, який він може продати виборцям. У нього часики тікають не тільки в білоруському інформаційному просторі, але і для Трампа, тому що наближаються midterms, на яких республіканці можуть програти в Палату представників. Йому потрібен серйозний успіх. І він своїм, я не знаю, своїм п'ятим почуттям чи якимось там своєю інтуїцією, він не бачить, що Лукашенко може йому цей успіх дати. Тому він, відповідно, Коул це ж не просто представник, це довірений адвокат, і він міняв людей на зняття санкцій, правильно? Ми ж всі за звільнення білоруських в'язнів, тут поза всяким сумнівом. Але виникає питання, якщо не просувається скасування санкцій на транзит калію, на продаж калію, тобто щоб його ж не літаками будуть возити з території Білорусі, правда? Бо це тоді будуть золоті просто добрива. Тому, я думаю, чекають, будуть тиснути на Польщу, будуть тиснути на Литву, будуть шукати аргументи. Я думаю, що Штати використають своїх 5 тисяч військових, які вони в Польщу відправили, для того, щоб казати, так, ви що там, взагалі здуріли? Ми вам 5 тисяч військових даємо, а ви в якійсь калі уперлися і не хочете. І у Трампа ж просто логіка девелопера. Йому в Україні офіс простих рішень очолити, йому ціни просто не було. Що він бачить щось і вважає, так ми все зробимо, з усіма домовимось. Але так, щоб з усіма домовлятися, як це завжди робили американці, треба грати і батогом, і пряником. А ці грають навіть не батогом і пряником, а картинками з батогом і пряником. А в сучасному світі далеко не всі політики на ці картинки реагують. Ну і можа быць, завяршаючы нашу размову, усё ж такі мы неаднаразова ўзгадывалі про тое, як там Зеленскі троліў Лукашэнку, як Мадзяр пагражаў Лукашэнку і гэтак далей. Усё ж такі, на якую рэакцыю варта разлічваць, на якую рэакцыю разлічвае Кіеў з боку Лукашэнкі, і ці наколькі небяспечная сітуацыя ў тым, што Лукашенко там можа так раззлавацца там ці абурыцца там ці так яго это ўсё закране, што можа быць неадэкватная рэакцыя, назовем это так. Я думаю, у нього і довідка відповідна є. Те, що його взагалі дратують жінки в політиці, це зрозуміло. Тобто те, що він Світлану Тихановську сприймає не як конкурента, а позна що, то тут нічого дивного немає. І, відповідно, я думаю, що якраз це ситуація, яка, в принципі, цілком передбачувана. Я думаю, що і в цьому був теж розрахунок України, щоб Лукашенко своїм язиком наляпав якомога більше, і Україна мала можливість продемонструвати тим самим Сполученим Штатам, з ким вони мають справу. Евген, на завяршэнне таксама, выбачай, просто размаўляў учора з Александром Балаганавым, які сустракаўся з Тихановскай, і Балаганаў звярнуў увагу на, скажем так, беспрэтэндэнтныя меры аховы, якія прадаставіла Украіна дэлегацыі беларускай, у якую ўваходзіла не толькі Тихановская, там і Павел Латушка, і іншыя, так сказать, чальцы дэмакратычных сілаў. Як ты
лічыш, ну ці заўважыў ты сапраўды, што былі такія надзвычайныя меры бяспекі, і другое, ці былі падставы, прычыны для такіх мераў? Світлана Тихановська була в воюючій країні. Я не хочу нагадувати про долю Павла Шеремета, але все частіше, скоро буде річниця його загибелі, і знову будуть говорити про білоруський слід, правда? Тому що, якщо, ми розуміємо, що і Тихановська, і Латушка, і інші учасники делегації, вони для Лукашенка вороги. І те, що в Україні були терористичні акти під час широкомасштабного вторгнення, це теж факт. Тому ризикувати, я думаю, ніхто не хоче. Те, що Тихановського охороняли, те, що була охорона, це я бачив. Але оцінювати це надзвичайний рівень чи не надзвичайний, у мене, на жаль, чи на щастя, немає компетенції. Калі ўзяць падыход 1000 крокаў насустрач, то колькі крокаў, на думку Яўгена, беларусы і украінцы прайшлі па выніку паездкі ў Кіеў, пытаецца Вожык Патрыёт. Ну і па выніку, скажем, вашай экспертна круглого стола, ці як там правильно сказаць, які вы бралі ўдзел разам з Розай Турарбекавай? З Розою Турарбековою це був інший. Ми потім ще вчора в місії білоруських туристів говорили теж з колегами, була у нас така розмова. Скажу, що якщо ми беремо 1000 кроків, то нам точно треба ще пройти більше, ніж 500. Але ми вже пройшли більше, ніж 100. Нам зараз не вистачає лічильника. І я скажу, привідкрию секрет, що у нас буде 3-й індекс білорусько-українських відносин, які ми робимо з білоруськими колегами, з тією самою Розою Турарбековою і з Андрієм Єгоровим. І я думаю, що ми там спробуємо закласти механізм, як це обраховувати. Дякую вялікі. Развітваемся з нашим гостем. Яўген Магда быў з намі, кіраўнік, дырэктар Украінскага інстытута сусветнай палітыкі і эксперт iSense. Подписывайтеся на YouTube канал Яўгена і на яго телеграм-канал. Экстремистские телеграм-каналы. Да, YouTube яшчэ пакуль не экстрэмісцкі, но пакуль. Все робім для того, каб такую узнагароду, але ўжо цяпер ад Лукашенка ён таксама атрымаў. Дзякую ўсім, слава Украіне, жыве Беларусь. Жыве вечна, героям слава, дзякую тут.